У залі суду позивачка Юлія Мамчак. Представники відповідача Тернопільської міськради на засідання не прийшли. Суддя Андрій Баранюк сказав, від Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, який проводить експертизу проекту землеустрою, надійшло клопотання. Позивачка має сплатити 20 561 гривню за експертизу. Від експертної установи надійшло клопотання про оплату вартості послуг, долучена копія квитанції про розрахунок номер 1012/26/19 року вартості послуг, а також клопотання експерта щодо вирішення питання про доїзд став до міста Тернопіль. Ось можете зараз зробити оплату. Погоджуюсь на оплату, прошу погоджувати термін проведення експертизи, оскільки не була повідомлена належним чином про її суму і дату проведення. Чергове слухання справи суддя Андрій Баранюк призначив на 15:30 18 квітня. Після засідання позивачка Юлія Мамчак сказала: ми отримали від Київського науково-дослідного інституту судових експертиз рахунок на суму 20 561 гривня. На оплату експертизи ми її платимо, продовжуємо справу по суті розглядати. Це сума є дуже великою, і на даний момент ми збираємо публічно кошти, тому що для одної сім'ї 20 000 – це дуже багато. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.